Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви – мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники та штанги. Спортивна форма – гарне відчуття. Марудна справа – жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не м'якощі, дрібнота, будь негодна, ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам. Бережіть снагу. Та чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.